прохання прибрати вагітних жінок від телеекранів, щоб не казали, що в мене тут срач. Це не срач, це творчий безлад і робоча обстановка, яка в авральному порядку просто по-іншому не буває. Тому вибачайте, не встиг прибрати. Тема сьогоднішня буде про перетворювачі DC-DC. Я робив такі перетворювачі, а це плати до них, заготовки на алюмінієвій основі, які використовуються в польових умовах для зарядки всяких мобільних гаджетів. Як ми знаємо, імпульсне блок живлення, йому все рівно постійний струм на вході чи змінний, він все рівно його перед тим, як перетворювати, випрямляє, тому прийнято було, щоб збільшити ефективність, робити просто DC-DC ізольований для перетворення у вищу напругу від бортової батареї електровелосипеда, наприклад, 72, там в 250 постійного. І тоді можна підключати всякі блоки живлення від зарядок, станцій, радіостанцій, мається на увазі, всяких там старлінків, в тому числі, які прекрасно себе зарекомендували в таких приживленні від таких перетворювачів. І сьогодні я, як чоботар без чобіт, вирішив зробити нарешті його собі. Мав я такий прототип, але я його пробував, тут була за малий коефіцієнт трансформації, не все обладнання в мене запрацювало, тому я вирішив зробити тут уже собі такий правильний, скажімо так, блочок живлення і випробувати його. До речі, це буде перше випробування, насправді я ще не пробував. Пробував тільки на холосту, він має близько 300 вольт. І як я роблю? У мене от батарея 18S ліфера, якусь я знайшов дуже старезну, відбракував кілька комірок, закоротивши їх просто. І маємо 60 вольт на виході, ну приблизно 60. І з цієї батареї ми беремо на цей перетворювач, якого номінальна потужність 150 Вт, але він може і більше, поки не перегріється. І з його виходу я буду просто подавати в мережу. Але перед тим я зніму, скажімо так, знеструмлю просто автоматом. Зараз у мене все працює. ЧПУ, лампа, освітлення, ну, одним словом, все. От у мене тут автомати. Зліва у мене ввідний. Потім в мене автомат на обладнання, автомат на обігрів і на освітлення. Тобто на освітлення, мається на увазі верхнє освітлення. І зараз я поставлю на паузу, виключу комп'ютер і спробую заживитися від перетворювача. Ну що ж, комп'ютер вимкнувся. Зараз я вимикаю ввідний автомат. Давайте вимкнемо ще й освітлення. Спочатку ввідний автомат, ну, а потім паралельно ще й освітлення. Автомат, який на обладнання я залишу поки що, він все рівно нікуди не підключений. І зараз спробуємо тако. Першим ділом, ага, тут у мене дежурне світло, щоб ви не подумали, що я халтурю, це від одної ліферної комірки живиться, щоб я просто не насліпо працював. І тепер я вмикаю, не знаю, наскільки це буде видно, зараз я попробую тут ліхтариком підсвітити, не знаю, чи буде видно. Вмикаю я, так, я надіюсь, що в мережі немає струму, все погасло. Вимкнув я вихід DC-DC перетворюючи просто в переноску, і зараз, ну а DC-шка в мене вже по 70, вірніше по 60 вольтах підключена. І я просто вон слаботочним сигналом, так званим запалюванням, спробую зараз її активувати. Одною рукою це не дуже зручно робити. Так, прошу вибачення за затримку. Так, в мене погас ліхтарик, тому що напевно, що сідає батарейка. Так, от блимає. Блимає в мене. А чому блимає? Мабуть, що входить в захист по перевантаженню. Давайте ми щось вимкнемо все-таки. Що ж тут таке вимкнути? І що ж в мене таке включено зараз, що може споживати багато? Давайте так, оцю переноску я відімкну від загальної мережі і спробую зараз ще раз подати живлення. Так, нагадаю, це перший запуск, я ще не тестував, тому можуть бути всякі косячки, вибачайте. Так, о, подали ми. Так, включимо амперметр, 0,33 ампери споживає по 60 вольтах, це приблизно 100 ватт, так? Ні, це приблизно 10 ватт, 6 на 3, 18 ватт, перепрошую. І маємо на виході 261 вольт.
постійної напруги. А тепер давайте підключимо все решта. Спробуємо. Оба, спрацював захист чомусь. Давайте я попробую розібратися, поставлю на паузу. Якимось чудом запустилося з другого разу. Можливо, просто великі стартові струми при зарядці конденсаторів в імпульсних блоках живлення. А тут є захист від короткого замикання. І через те просто спрацьовував цей захист. Так, зараз маємо 0,5 ампера споживання, тобто 30 Вт. Запустився, до речі, ЧПУ верстат, тому що вже крокові двигуни утримують. Ну і давайте спробуємо включити системник. Щось з цього всього вийде. О, запустився. Загудів принаймні. Так-с. Відновлюється в нас операційка. Споживає 2 ампери на 60 вольт, грубо кажучи, 120 з копійками ватт. Це зараз у нас включено що? Системний блок. От він вже, до речі, запустився. О, навіть інтернет підключився, від який я роздаю з телефона. Запрацював системний блок. Включилася навіть зарядка для цього. І включений ЧПУ. Ну, давайте зараз я попробую до нього законектитися. Так, unlock. І що? Працює. ЧПУ, мій установщик, запрацював. Все. На домашню позицію виїхав. Можна поїхати в кінець. Так, споживаємо ми один, ну, грубо кажучи, 1,8 на 60. Тобто десь приблизно 90 Вт. Це зараз 15 Вт з них тягне освітлення і напруга на виході 251 вольт. Давайте ще підрубаємо ще верхнє освітлення повністю. Я боюсь, що просто зараз мені вишибе автомат. Так, що ми включаємо? Ми включаємо в загальну шину все, крім обвідного. Включаємо цей і освітлення. О, дивіться, запустилося у нас навіть освітлення. І що ми маємо? 2,3 на 60. Перерахуйте собі на калькуляторі. 2,3 ампери споживання. І 60 вольт. Це десь там виходить, ну, приблизно не можу порахувати. Порахуєте собі самі. Десь коло 120, ну, 150 Вт, нехай. Так, що в нас каже перетворювач? Перетворювач, я вам скажу, що не скаже нічого. Він поки що, можна сказати, що холодний. Ні трансформатор, ні ключі не гріються. Ну, і в такому режимі батарейка, якщо має 18 ампер годин, то я буду мати там годин 6, напевно, автономної роботи. Це з освітленням. Якщо, наприклад, освітлення ми вимкнемо, і вимкнемо освітлення тут, тоді ви нічого не будете бачити. Але я спробую ще увімкнути ліхтар, який не хоче вмикатися, тому що сів акумулятор в телефоні. Перепрошую. Ну, не хоче вмикатися, бо розряджається смартфон. Так. Що ми маємо? Ну, не хоче. Навіть не хоче фокусуватися. Ми маємо... Ну, так, 1,5 ампера. 1,5 ампера – це з запущеним ЧПУ 60, ну, 90 Вт. Без освітлення і без верхнього і локального, скажімо так, освітлення. Ну, а коли я вимкну ще ЧПУ, так, щоб ви знати, скільки він споживає,
то тут виходить, а, тут у мене ж є підсвітка. Так було 1,5 ампера, а так 1,3. Тобто він споживає зовсім небагато, там, грубо кажучи, 20 мА на 60, 200 мА на 60 вольт, 30 Вт виходить, так? Чи скільки? Так, я вже трошки перевтомлений в кінці робочого дня, тому вибачайте. 12 Вт споживає ЧПУ, якщо 200 мА на 60 вольт. Всього лиш. 1,35 на 60 вольт споживає лише системний блок. І таким чином ми маємо освітлення, ми маємо комп'ютер, ми маємо, ну, паяльник тут він такий, що він не буде працювати від постійного струму, собака така китайська. Але ми маємо робочий інструмент, робоче місце комп'ютера з інтернетом, маємо освітлення, глобальне, локальне, напруга 246 вольт, це постійна, ну і споживання максимальне, це в районі там 2,2 ампера, в районі 135 ватт на все. Я думаю, що цієї батарейки мені вистачить на те, щоб компенсувати той провал живлення, який забезпечують нам наші шановні електромережі. Вибачайте, відео, можливо, вийшло трішки довгим, але я просто хотів показати, що зараз я в даний момент живлюся від такого DC-DC перетворювача. Він, до речі, має невеликий розмір. Я його просто на долоньку покладу. Така платка на алюмінієвій основі, яка для відведення тепла в разі необхідності, якщо хочете навантажити більше, ніж 150 номінальних Вт. До речі, цей підсилювач, крім гальванічної розв'язки, має досить високу ефективність, в районі 94-95%, що є непогано, як для імпульсника такої потужності. І я думаю, що це хороша альтернатива блоку безперебійного живлення. Всі знають, що не можна живити квадратним сигналом, тобто меандром, всякі там насоси, в тому числі котли, холодильники. Але від постійної напруги буде працювати вся імпульсна техніка. Це всякі імпульсні блоки живлення, в тому числі, які знаходяться в комп'ютері, в верстатах різних, в моніторах і так далі. Імпульсні драйвери в лампах світлодіодних. Тобто це дешева бюджетна альтернатива для того, щоб при наявності батарейки від електробайка, ви можете, от я підключив тут просто у, скажімо так, у зарядний порт, і при споживанні там 2 ампери забезпечується електроживлення мого робочого місця. Ви також можете це використовувати. Це дешева і хороша альтернатива, тільки потрібно мати на увазі, що це постійний струм на виході. Я думаю, що при якихось базових знаннях електротехніки ви можете його сміло використовувати для, наприклад, для освітлення квартири від батарейки велосипеда чи забезпечення електрозабезпечення вашого робочого місця. Усім наразі дякую за увагу. Україна обов'язково переможе.